стане сироваткою єдиною у Танзанії. Приміром, саме вакцину вважають джерелом інфекції. Там вірять, що побороти вірус здатні чудодійні корінці та цілющі молитви. А загалом арсенал боротьби з пандемією – різниця від континенту до континенту. Тож, що береже різні країни від корони, Ірина Іванова намагалася зрозуміти. Вільна від коронавірусу. Танзанія – біла пляма на чорному континенті. Статистичний показчик тут зупинився у квітні минулого року. На позначці у 5000 недужих і 16 смертей. Відтоді жодного зараження не зафіксували. Ми вже рік живемо без вірусу. І хороше тому підтвердження – ви майже не носите масок. Це скандальне звернення президента до народу наробило галасу цього тижня. Джон Магуфулі з усією серйозністю заявив, що вакцина від ковіду не несе ніякої користі. Мовляв, якби біла людина була здатна створити сироватку від коронавірусу, то могла б розробити препарати від малярії, раку, ВІЛ-інфекції та туберкульозу. І це після того, як Танзанія одержала від Євросоюзу 27 мільйонів євро на боротьбу з пандемією. Береженого Бог береже, вирішив президент. Ми маємо поставити Бога на перше місце у боротьбі з небезпечною хворобою, але водночас і дослухатися до рекомендацій наших медичних фахівців. Pfizer – ніщо, трав'яна настоянка – все. Танзанія вирішила боротися з ковідом за допомогою популярної на Мадагаскарі речовини на основі полину. Вона навіть має комерційну назву – COVID Organics. Свій препарат цієї рослини створили в Нігерії. Кажуть, він куди ефективніший за мадагаскарський. Щоправда, ця заява поки що не має наукового підтвердження. Факт, що рослинні препарати можуть допомогти у боротьбі з ковідом. Проте перед вживанням їх з цією метою ці ліки мають пройти лабораторні дослідження, адже ми маємо справу з людським життям. За даними ВООЗ, 80% африканців регулярно лікуються рослинними препаратами, але не лише вони. Не гребують народною медициною і на Шрі-Ланці. Тамтешня міністр охорони здоров'я Павітра Веніарачі особисто вживала та популяризувала сироп від коронавірусу, створений місцевим шаманом. Той начебто побачив рецепт на основі меду та мускатного горіха у вісні. За сиропом шикувалися довжелезні черги. Але щось пішло не так. У міністра діагностували ковід і забрали до лікарні. Ірина Іванова, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».